У цьому відео ми дамо визначення степеня і поговоримо про квадрати куб числа. Добуток, у якому всі множники рівні між собою, називають степенем, наприклад, перемножуючи А на себе Б разів, отримаємо А у степені Б, де у правій частині рівності можна побачити короткий запис. Якщо перемножити 4 трійки одна на одну, то отримаємо 3 у четвертому степені, де знову ж таки у правій частині бачимо короткий запис. Важливо помітити, що із ліва і справа записано число 81, і ні у якому разі це на 3 помножити на 4, тобто 12. Якщо множення це скорочений запис суми, то степінь це скорочений запис множення. Запишемо ще один приклад, де замість восьми перемножених семірок можна записати 7 у восьмому степені, де знову ж таки це не 56, а величезне число, яке ви можете перевірити на калькуляторі. Добуток двох рівних між собою чисел А та А називають квадратом числа А, та записують а квадрат. Крім А на А дорівнює а квадрат, запишемо також, що 3 на 3 це 3 квадрат, тобто 9. Добуток трьох рівних між собою чисел А на А на А називають кубом числа А та записують А з трійкою у верхній правій частині. Запишемо, що 3 в третьому степені це 3 на 3 на 3, а саме 27 і скажемо щось дуже важливе. Ці особливі назви другого та третього степенів з'явились не просто так. За допомогою другого степеня ми будемо знаходити площі квадратів, а за допомогою третього об'єми кубів. У наступних чотирьох добутках необхідно кожен з них подати у вигляді степеня. Наприклад, у першому ми повинні перемножити 3 рази 12 на себе, тому у вигляді степеня запишемо, що це дорівнює 12 з трієчкою зверху справа. У другому 5 разів підряд перемножимо n на себе, тому результатом буде n у п'ятому степені. У третьому прикладі бачимо, що є 14 множників, кожен з яких це 3. Тому запишемо, що результатом буде 3 як основа степеня з показником 14, тобто 3 у 14 степені. Таким чином, у 4 прикладі можна бачити, що Т повторюється 30 разів, тому запишемо його як Т у 30 степені. У наступному завданні треба навпаки подати у вигляді добутку степень. Наприклад, d у другому степені або д в квадраті це Д помножити на d, 5 у 4 степені це 5 на, 5 на 5 на 5 тобто п'ятірка помножена на себе 4 рази. 8 у третьому степені це 8 на 8 на 8, тому що трійка показує, скільки разів ми повинні основу степеня, тобто 8, перемножити на себе. І останній приклад це 5 разів m помножено на себе. У наступному завданні ми повинні сказати, чому дорівнюють вирази на екрані. Перед тим як почнемо, нагадаю, що степінь це скорочений запис множення, тому пріоритет виконання цієї дії той самий, що і пріоритет множення. У першому прикладі 3 у другому степені це 3 на 3, тобто 9, тому 9 плюс 2 дорівнює 11 це значення виразу. У другому прикладі 2 у третьому степені це 2 на 2 на 2, тобто 8, а потім мінус 4 отримаємо 4. Далі, для того, щоб обчислити значення третього виразу, спочатку необхідно знайти, чому дорівнює 4 у третьому степені. А саме, що це 4 на 4 на 4, тобто 64, а потім від 65 відняти 64 і отримати 1. У наступному завданні ще декілька виразів, значення яких необхідно обчислити. У першому 30 в квадраті це 900, 2 у п'ятому степені це 32. Далі. Поділимо 900 на 9 і отримуємо 100 і нарешті остання дія 100-32 дорівнює 68. У другому прикладі, перед тим, як знайти третю степінь дужок, необхідно знайти їх значення. 4 в квадраті це 16, а 19-16 це 3. Так як вираз у дужках дорівнює 3, то, обчисливши 3 у третьому степені, отримуємо 27 і відповідь на друге запитання. У третьому виразі у перших дужках записано 4 в третьому степені, тобто 64 мінус 7 в квадраті, тобто 49, а значить 64 мінус 49 дорівнює 15. У других дужках написано 7-4, тобто 3. І тепер, поділивши 15 на 3, отримаємо 5. Яке є значенням третього виразу. У останньому виразі в дужках написано 6х6х6, на 6 на 6, тобто 216 мінус 5х5 на 5, на 5, тобто 125, і як результат 91. Залишилось знайти квадрат числа 91 і отримати 8281, а саме значення четвертого виразу. Далі дуже цікаве завдання: наскільки квадрат суми чисел 5 і 6 більший за суму їх квадратів. Для того, щоб відповісти на запитання, необхідно розуміти різницю між квадратом суми і сумою квадратів. Почнемо з квадрату суми чисел 5 і 6. Необхідно знайти квадрат, але квадрат чого? Суми чисел 5 та 6, тобто числа 11. Тому квадратом суми чисел 5 та 6 буде число 121. Далі знайдемо суму квадратів цих чисел. Останньою дією буде знаходження суми, але спочатку необхідно обчислити їх квадрати. 5 квадрат це 25, 6 квадрат це 36. Тому сума їх квадратів це 61. Тепер для того, щоб відповісти на запитання, обчислимо різницю між двома результатами і отримаємо 60, тобто квадрат суми цих чисел на 60 більший за суму квадратів цих чисел. Тому дуже важливо максимально уважно читати умову задачі, тим самим не попадаючи в пастки неточності. У наступному завданні треба сказати, наскільки куб суми чисел 3 і 4 більший за суму їх кубів. Спочатку знайдемо куб суми, де 3 плюс 4 це 7, тобто сума чисел 3 і 4, а кубом семірки буде 7 помножено на 7 помножено на 7, тобто число 343. Далі обчислимо суму їх кубів, де куб трійки це 27, куб четвірки це 64, а тому їх сума це 91. І нарешті для того, щоб сказати, наскільки куб суми більший, віднімемо 91 від 343 і отримуємо відповідь на 252. У останньому завданні необхідно перевірити, які з рівностей правильні. У першому завданні побачимо, що ліва частина це 9 плюс 16, тобто 25, а права частина це 5 квадрат, тобто 5 на 5, що теж виходить 25, тому перша рівність правильна. У другому прикладі бачимо, що ліва частина це 4 плюс 9 плюс 36, що дорівнює 49. А права частина це 7 на 7 тобто також 49. Тому рівність під номером 2 правильна. Для того, щоб перевірити третю рівність, спочатку знайдемо куб п'ятірки, тобто 5 на 5 на 5 Виходить, що ліва частина дорівнює 125, а потім 4 у третьому плюс 3 у третьому. Степені це 64 плюс 27, тобто 91. Бачимо, що рівність не виконується. У четвертому номері ліва частина це 8 плюс 9 плюс 4, тому 21. А права частина це 25. І знову бачимо, що рівність не виконується.